Ну що, давайте розпочнемо, так? Да, давайте хоча б трошки. Шкода, що така погода, нас не пустили в клуб. Підійдіть трошки ближче, будь ласка. Ближче підійдіть, трошки помовчіть. Так, будь ласочка. Значить, дивіться, звати мене Валентина Юріївна Шеремет. Я працюю в Центрі розвитку місцевого самоврядування. В кожній області такі центри відкриті спеціально для того, щоб ми допомагали громадам в питаннях об'єднання і приєднання. Після того, як громада вирішує, що вони хочуть об'єднатися, можете спокійно до нас звертатися. Ми допомагаємо практично зі всіх питань. Як проводити оці всі громадські слухання, сесії, як оформляти всі проекти рішень. У нас є юрист, який допомагає в цьому питанні. І після того, коли громада вже вирішила об'єднатися, проходить вибори, ми далі допомагаємо їм із документами, із фінансовими питаннями, тому що в нас є різні радники, які з різного направлення працюють, тобто є радник з регіонального розвитку, є фінансист, є комунікатор, тобто ми допомагаємо в цьому плані далі. Ми не державні службовці, зразу хочу вам сказати, ми не фінансуємося за рахунок бюджетних коштів. Наша установа відкрита в Києві за рахунок Євросоюзу. Ви всі прекрасно знаєте, що Україна підписала асоціацію з ЄС. В 2014 році підписали конвенцію, в якій чітко зазначено, які реформи у нас повинні бути проведені. І там є одна із реформ, реформа децентралізації. Ви всі чуєте вже це слово, ви вже всі прекрасно знаєте, що це таке. Я так розумію, сьогодні зібралися люди, які хочуть об'єднання, правильно? Правильно. От, з цього питання. Ви передбачені перспективним планом в нашій області як один район, одна громада. Тобто весь район Голованівський повинен бути один. Ви самі розумієте, що район величезний, 24 сільських ради, 30 тисяч населення. І якщо це так і буде надалі, то ви розумієте, що у вас абсолютно нічого не зміниться. За 27 років незалежності у вас сильно багато змінилося на вашій території? Вам допомагають, вам кошти дають? І вам в ту сторону змінилося? Для того, щоб прибрати оці дві ланки, які над вами, обласна і районна, і спеціально створюються об'єднані територіальні громади. Тобто ви на своїй землі повинні самі господарювати, ви самі вирішуєте свої питання. Ніхто вам не повинен їх нав'язувати. Як до сих пір було, да? Районна рада на своїй сесії вирішила якесь питання, що вони хочуть, ну я так утрірую, я не знаю як конкретно, вони хочуть вам зробити якусь там дитячу площадку, да? В той же час у вас в садочку протікає криша. І ви кажете, та не треба нам ця площадка, зробіть нам спочатку кришу для дітей. А вони кажуть, та ми вже вирішили це питання, все, і робіть те, що ми вам кажемо, і дають вам на це гроші. Правильно? Ви вже нічого не можете змінити, ви ніякого впливу на районну раду не маєте, вона вже рішення прийняла. Коли у вас буде своя громада, кожна людина має право вплинути на ці рішення, які будуть прийматися у вас на місці. Чомусь люди зараз розуміють, що зараз вони ні на кого не впливають. Але зрозумійте, що коли ви вже будете мати владу в своїх руках, ви самі будете впливати на той же ж виконком, на тих же депутатів, тому що ви їх самі будете вибирати з своєї території, які будуть вирішувати ваші питання на сесії вже об'єднаної територіальної громади. Коли громада об'єдналася, призначаються вибори. На цих перших виборах обирається тільки голова об'єднаної територіальної громади і депутати зі всієї території. Тобто, саме більше ризикує той, хто йде ініціатором об'єднання, той, хто буде центром. Я так розумію, вам дала пропозицію селищна рада Побужжя, так? Тобто, голова селищної ради на сьогодні, він саме більше ризикує. Нема гарантії 100%-ної, да? Що він виграє вибори і він буде головою. Тобто, можуть обрати абсолютно другу людину. Це люди будуть голосувати і обирати. Ладно, я вже зніму, бо мені не дуже удобно. Зате ті сільські голови, які об'єднуються в одну, вони абсолютно нічого не втрачають. Вони автоматично стають в.о. старости. Вибори старост будуть уже в 2020 році, коли будуть чергові вибори проводити в жовтні. Тобто ви вже самі будете обирати ту людину, яка буде на вашій території на так званому старостинському округу. Тому що зазвичай, коли об'єднуються громади, створюються старостинські округи. Звичайно, та територія, яка була раніше сільською радою. Хоча я вам так скажу, в деяких областях вже є приклади, коли обирають старост не обов'язково одного на весь старостинський округ, а можуть прийняти рішення,
рішення в тих населених пунктах, де там, де велика громада, там 1000-1500, а то й 2500, то там доцільно ввести ще одну посаду старости. По поводу фінансування і витрачання коштів вирішуєте ви самі на своїй місцевості. Якщо вам хтось каже, що коли ви об'єднуєтесь і закриють школу, не вірте, не слухайте цим людям. Уже про відкриття-закриття шкіл і різних соціальних сфер, це ваша вже буде прерогатива. Ви самі повинні вже будете вирішувати. На сьогоднішній день вам диктує це район. Да? От вони кажуть, цю школу ми закриваємо, бо вона недоцільна. Якщо ви будете бачити по фінансах, що ви можете утримувати школу, яка б вона не була, яка б вона маленька не була, неважно. Ви її будете утримувати і вона буде у вас на вашій території. У нас є такий гарний приклад, як Соколівська об'єднана громада, об'єдналася 5 сільських рад, вони об'єднали. І у Вишняківці є школа, в якій всього на сьогоднішній день 41 дитина. І тим не менше, вони цю школу не закрили, вони її відремонтували за рахунок коштів грантів, які повигравали. Вони зробили кришу, вони зробили вікна, вони утеплили цю школу. І діти з задоволенням туди ходять. Мало того, ще діти з сусідських сіл, з Новоукраїнського району, Димене, вже хочуть туди дітей своїх возити. Тим більше, якщо я не знаю, чи ви чули, Димене вже прийняли рішення, вони об'єдналися з Соколівкою. Єдина проблема, їх поки що не призначили вибори, бо це два різних райони. Ну, там є свої юридичні такі нюанси. І ще з Компаніївського району, сусіднього села, уже хочуть возити туди своїх дітей. Тобто, ви розумієте, да? Школа є, вона працює, і це за рахунок того, що громада вирішила її не закривати. І, до речі, я вам так скажу, коли у вас виникають сумніви, як ви будете потім співпрацювати, я вас теж розумію. Капітанка набагато менша, чим побужжя. Але це все ідея на людському факторі. Ви домовляєтеся, сідаєте за стіл переговорів, хто у вас там буде, ініціативна група, активісти, і домовляєтеся з тою владою, яка буде в майбутньому у вас вже вашою владою. Обично це робиться як? Сідають за стіл переговорів. Коли йдуть оці всі процеси об'єднання, там один із пунктів обов'язково є створення робочої групи. Робоча група ця тоді напрацьовує план заходів, який ви повинні потім будете виконувати. І в цьому плані заходів ви обов'язково можете зазначити, що в першу чергу ви хочете, щоб зробили на вашій території. Знову ж таки, Соколівка так і зробили. Вони прописали це все. І сьогодні їм уже 2 роки, як вони працюють. І їхні депутати місцеві Соколівські кажуть, та скільки ж ми будемо робити щось в других селах дальніх, коли ж будемо в себе робити? А головой каже, вибачте, ми підписали план заходів, тут чітко зазначено, де і що ми повинні зробити. Поки ми оце все не зробимо там, тоді будемо робити в себе. І вони це роблять. І депутати закрили рот і кажуть, правильно. Раз так, вона каже, ви ж самі це вирішували, ви ж самі прийшли до згоди. Тобто це все можна договарюватися. І то, що вам починають розказувати, що з ваших кар'єрів чи з вашої території якісь смітники пороблять, не треба цього слухати. Це ви будете самі вирішувати, де і що вам зробити. Коли згуртується громада, ви можете самі казати, ми хочемо і те зробити, і те. Ви можете вже тоді впливати на ваш бюджет навіть. Ви, є така можливість, є така, як бюджет участі. Тобто, люба громада може вибрати, що вони хочуть, на що потратити кошти. Бюджет ваш повинен бути публічний і відкритий, і прозорий. Якщо ви не знаєте, вже Мінфін в інтернеті вони відкрили абсолютно всі бюджети. На цей рік є, якщо хочете зайти, якому надо, я ссылку скину, як воно. Люба сільська рада з нашої з території України, можна зайти туди і подивитися, який бюджет і на що кошти витрачаються. За рахунок чого доходи і за рахунок чого видатки. Мало того, вже навіть на сьогодні ДФС, тобто Державна фіскальна служба, дала згоду, що вони будуть давати інформацію по тих платниках податків, які знаходяться на вашій території. Тому що ви не знаєте навіть, да? Ви ж всіх не можете знати, хто у вас. Ще одне таке питання з приводу землі. Я знаю, що земля – це болюче питання на любій території. Так, щоб ви знали, що на сьогоднішній день всі об'єднані територіальні громади нашої області отримали землю за межами населених пунктів своє користування. На сьогодні ви такого права не маєте, як окрема сільська рада. Ви маєте право тільки землею користуватися та, яка в межах населеного пункту. Правильно? За межами немає. От ОТГ вже зробили, отримали за межами. Всі наші 13 громад, які в цьому році мали право на прямі відносини з державою, отримали землю.
Євросоюз за цим слідкує. Вони нам не дадуть повернути назад. Тим більше, що вони вкладають досить... підписані договори, які не дають можливості повернути реформу. Ну, я про це говорила, так, що в нас і асоціація, і конвенція підписані. І все це є. Так що не думайте, що це все повернеться. Реформа йде. І вона буде йти. Розумієте, Європа хоче бачити біля себе нормального, адекватного сусіда. Україна досить велика країна. Їй треба нормальний сусід. Тому вони допомагають нам з цією реформою. Хочуть допомогти нам стати, вибачте, з колін і розвиватися вже надалі нормальним, звичайним шляхом. Якщо у вас якісь питання є, будь ласка, задавайте. Може, я щось не сказала, може, щось пропустила. Єдине, що я хочу сказати, коли створюється об'єднана громада, у вас тоді збільшується, звичайно, повноваження, які ви отримуєте. Тобто, сфера освіти, сфера медицини, це переходить до вас, вже до вашого відання. І тоді об'єднана територіальна громада має право отримувати кошти напряму з державного бюджету. Зараз сільські ради такої можливості немає. Тобто, перебирається вже районна і обласна ланка. Кошти тоді будуть надходити вже до бюджету об'єднаної громади. Тобто, і освітня субвенція, і медична субвенція, дотації, які є, вони напряму йдуть уже на рахунки об'єднаної територіальної громади. Тобто, громада вже сама користується цими коштами. Це вам зрозуміло, так? Не жде подачі з району. І не буде чекати той розподіл, який на сьогоднішній день є. Да? Тому що кошти надходять в область, область розподіляє на райони, а район уже тоді розподіляє на сільські ради. Хоч. Ви знаєте, як це робиться, ви вже скільки років живете, ви це відчули на собі, правильно? Так. Да. Все. Да. Якісь, можливо, ще питання у вас є? Задавайте питання, будь ласка, головою. У вас ж є депутати місцеві, правильно? Так. Депутати ж можуть висувати якісь свої пропозиції. Згідно законодавства, ініціатором на створення об'єднаної територіальної громади можуть бути, перше, сільський чи селищний чи міський голова. Друге, може бути не менше як третина депутатів цієї місцевості. Третє, може бути ініціативна група чи активісти, які можуть ініціювати об'єднання на вашій території. Але ці активісти повинні представляти інтереси не менше як третини вашого населення. Це вам зрозуміло. Тобто ви маєте повне право ініціювати об'єднання вашого села з іншою територією. Це має ваше право. У нас було половина виборців. Спасибі. Да, головне, щоб ви це все юридично правильно оформили. Вам потрібно оформили, це все юридично правильно оформляти. З Побуджа ми вже давали методику, як це робиться по об'єднанню. Кому треба, я можу скинути комусь із вас. Я не пам'ятаю, чи я такі не видавала. Можна, так. Да. Якщо треба, там чітко все прописано, як це правильно зробити, як крок за кроком, це потрібно обов'язково дотримуватися законодавства. Обов'язково, щоб це все були всі ці кроки. Тому що коли будуть прийматися рішення на сесіях, то всі оці рішення потім будете надсилати до обласної державної адміністрації. Державна адміністрація перевіряє на законність і конституційність прийнятих рішень, щоб там було все вірно зазначено. Тоді вони видають висновок про те, що законно всі документи оформлені. Після отримання висновку громада приймає остаточне рішення про об'єднання і тоді вже має право просити обласну адміністрацію передавати документи на ЦВК, на Центральну виборчу комісію, щоб ЦВК призначила вибори. От і все. Процедура не дуже складна. Ну, вона трошки займає часу, тому що як мінімум потрібно буде зробити 2 громадських слухання і 3 сесії провести на вашій території. Тобто це така, ну, процедура є, її потрібно дотримуватися. Але якщо ви всі згуртуєтесь і все швидко зробите, то ви можете вже вийти на вибори на весні цього року. Ну, каже, в суботу призначені збори о 5. Ну, в суботу ніхто не знає, яка буде погода. Розумієте, вже померзнемо, помокнемо. Нічого страшного нема. Та як це? Це питання до вашого сільського голови. Ну, вона видала таке розпорядження. Не самі стоять так само. Ну, правильно, самі стоять. Ну, що? Якщо ми не можемо рішити, то вони з Кіровограда. Вони ще раз скажемо, ми теж не можемо таке рішити. Да. Ми не маємо впливу на голову сказали, вашу, що, тому що ви її самі обирали. Наприклад, ось там громада. Слухайте, тихо. Організувалася громада вже. Ну. І тут вибори. Обирається, я так зрозумів,
Голова громади. Голова громади і депутати. І депутати. Зі всієї території, яка об'єднана. Яка кількість депутатів? Це згідно закону про вибори, там від кількості виборців. Там є спеціальна формула, там відкрийте закон. Там написано, як і скільки з території, скільки виборців, ну, скільки буде депутатів. Тобто це відноситься до закону про вибори, так? Звісно. Ну, я зрозумів, так. Тепер наступне питання. І я так почув від вас, тобто вибирається голова громади, депутати, а теперішні сільські голови, які до тієї громади вже будуть належати, автоматично стають старостами, виконуючи обов'язки до чергових виборів. До 20-го року жовтня місяця. Оце на чергових виборах вже будете обирати старост. Тобто залишається в населених пунктах, які пристали до громади, приблизно все те, що є на сьогоднішній день. Так, звичайно. До 20-го року. Дякую, оце я хотів почути. Освітлення нам до 20-го року, воду проведуть. Все буде окей. Ми надіємося, дуже раді. Ні, просто розумієте, вибори старост можна зробити і раніше, бачити, але це вже буде за кошти громади. Да. Ну, через два роки чергові вибори, чи є в цьому сенс? Да, це зрозуміло, це витрата коштів. Ну, наприклад, якщо... В 20-х годах здать не стоїть. У вас є депутатський корпус, а депутати мають, депутати повинні знати свої права і що вони але можуть робити. Але депутати спляшуть під нею. Ні, ну ви ж кажете, що 7-19, але всі. Ви ж кажете, що у вас є 7-19. А це більшість, ну нехай вони ставлять питання перед нею. Не хочу один пункт пускати. Якщо до мене немає питань, все, ми вам дуже вдячні, що ви зібралися. Ми, звичайно, хотіли, щоб це було... Ми вибачайте, що ми вас тут приймаємо. Ми зробили собою техніку, ми хотіли вам показати презентацію, щоб це було зрозуміло, видно. Ну, раз так, ну що ж робити? Які міліцію до нас прислали, до мене, що ми тут двері будемо вивалювати, або що тут? Я наша міліція, які ми страшні! Не треба, страшні! Ми нас захистити. Ми тоді вам вдячні. Дякую вам. Телефони є? Звичайтесь. Приймайте самі. Спасибо.